Отже, сьогодні ми проговоримо трохи по, про, про програмне забезпечення. Отже, робота на комп'ютері вимагає від користувача взаємодії як з апаратної частини, так і з ріманітними програмними засобами. Аналогічна робота сучасного комп'ютера вимагає підключення та взаємодії з різними периферійними пристроями. І все це реалізується з допомогою інтерфейсу, тобто сукупності апаратних і програмних засобів, що забезпечують взаємодію. Співпрацю різних апаратних пристроїв між собою та людиною. Отже, кожен комп'ютер має дві основні складові – це апаратна хардвей і програмна софтове забезпечення. Збої в роботі однієї з програм може викликати збой у функціонування комп'ютера і отримання помилкових результатів його роботи. Помилки апаратури призводять до неможливості реалізації команд, програмного забезпечення. А отже, програми це впорядковані послідовності команд. І кінцева мета будь-якої комп'ютерної програми це управління апаратними засобами. Навіть якщо, на перший погляд програма ніяк не взаємодіє з обладнанням, не вимагає ніякого ведення даних з пристроїв ведення і не здійснює висновків даних на пристрої виведення, все одно є робота заснована на управлінні апаратними пристроями комп'ютера. Програмне та апаратне забезпечення в комп'ютері працюють у нерозривному зв'язку та в безпережній взаємодії. Незважаючи на те, що ми розглядаємо ці дві категорії окремо, а, нам потрібно не забувати, що між ними існує діалектичний зв'язок. І, і коли ми їх розглядаємо роздільно, це умовний а, розгляд. А отже, далі ми з вами. Трохи подивимось, як прийнято класифікувати програмне забезпечення. Склад програмного забезпечення називають програмною конфігурацією. Між програмами, як і між фізичними вузлами і блоками, існує взаємозв'язок. Багато програм працюють, спираючись на інші програми більш низького рівня. Тобто ми можемо говорити про міжпрограмний інтерфейс. Можливість існування такого інтерфейсу теж заснована на існуванні технічної умов і протоколів взаємодій, і на практиці він забезпечується розподілом прогр... програмного забезпечення на декілька взаємодіючих між собою рівні. Рівні програмного забезпечення являють собою пірамідальну конструкцію. Кожен наступний рівень спирається на програмне забезпечення попереднього рівня, і таке членування зручно для всіх етапів роботи з обчислювальною технікою, починаючи з установки програм до практичної експлуатації та технічного обслуговування. Зверніть увагу на те, що кожен вище розміщений рівень підвищує функціональність цієї системи взагалі. Так, наприклад, обчислювальна система з програмним забезпеченням базового рівня не здатна виконувати більшість функцій, але дозволяє встановити системне програмне забезпечення. Отже, ми бачимо знизу так званий базовий рівень. Це нижчий рівень програмного забезпечення, він відповідає взаємодії з базовими апаратними засобами. Як правило, базові програмні засоби безпосередньо входять до складу базового устаткування і зберігаються у спеціальних микросхемах, так званих постійних або напівпостійних запам'ятовувальних пристроях read-only memory або ROM. А та дані записываются або прошиваються в микросхему ПЗУ, та і на етапі виробництва и не можуть бути змінені в процесі експлуатації. дані записуються або прошиваються в мікросхеми на, етапі виробництва, змінити, в в на етапі виробництва. У випадках, коли зміна базових програм записів під час експлуатації технічно доцільні, ці мікросхеми, Перепрограмовують за допомогою відповідних певних пристроїв. ППЗП, Erasable and Portable Redonal Memory використовується. А ну, для нас потрібно пам'ятати, що в даному випадку базове програмне забезпечення є мікросхема, яка вбудована у материнську плату, як у мер... класифікацію. Засобів ми розглядали, бачили, як виглядають материнські плати. А, отже, ми з вами з цього повинні знати, що у програмного забезпечення є функції, це керування комп'ютерними ресурсами. А я відкрию додаткову презентацію, щоб ми а, побачили ось, наприклад, таку структуру. Тобто керуємо ресурсами, забезпечуємо користувача інструментами, і виконуємо роль посередника між організацією та інформацією, що зберігається. Отже, у нас є апаратне забезпечення, на базі якого є базове, а також над ним є системний рівень. А, тобто, ще так, що таке а, системний рівень? А він є так званим переходним. Це програми, що працюють на цьому рівні, вони забезпечують взамені інших програм комп'ютерними системи, системи з базовими а, і безпередньо апаратним забезпеченням. тобто а, посередник. А всі від програмного забезпечення цього рівня багато в чому залежать експлуатаційні показники всієї обчислювальної системи взагалі. Так, наприклад, при підключенні до обчислювальної системи систем обладнання на системному рівні повинна бути встановлена програма, що буде забезпечувати взаємозв'язок інших програм з цим обладнанням. І конкретні програми, що відповідають. За взаємодії з конкретними пристроями мають назву Draveрів, а вони входять до складу програмного забезпечення системного рівня. Інший клас програм системного рівня відповідає взаємодії з користувачем. Саме завдяки цьому він отримує можливість вводити дані в обчислювану систему, керувати роботою отримати результати у зручній для собі, собі формі. Ці програмні засоби мають назву засоби забезпечення, призначені для користувача інтерфейсу, тобто користувальницького інтерфейсу. Від них безпосередньо залежить зручність роботи з комп'ютером і продуктивність роботи на робочому місці. Сукупність програмного забезпечення системного рівня у тру операційної системи комп'ютера. Повне поняття операційної системи ми розглянемо трохи пізніше. А тут позначимо, що якщо комп'ютер оснащений програмним забезпеченням системного рівня, то він вже підготовлений до установки. Програм вищих рівнів, до взаємодії, програмних засобів з обладнанням і найголовніше до взаємодії з користувачем. Тобто наявність ядра операційної системи, неодмінна умову для важливості практичної роботи людини з обчислюваною е, технікою. А, так, е, що у нас тут є? Тут є вказівки щодо мов розробки цього програмного забезпечення, нам це не дуже важливо. Нам важливо бачити, що на цих двох базується наступною за класифікацію тип програмного забезпечення, що має назву Прикладне програмне забезпечення. А Отже, програмне забезпечення прикладного рівня являє собою комплекс прикладних програм, за допомогою яких на даному робочому місці виконується конкретне завдання. Спектр цих завдань надзвичайно широкий, від виробничих, до творчих і розважальних навчальних. Величезний функціональний діапазон можливих додатків э, обумовлений наявністю прикладних програм для різних видів діяльності. Оскільки між прикладним програмним забезпеченням і системним існує безпосередній зв'язок. То можна стверджувати, що універсальність обчислювальної системи, доступність прикладного програмного забезпечення і широта функціональних можливостей комп'ютера безпосередньо залежать від типу операційної системи, від того які системні засоби містять її ядро і як вона забезпечує взаємодію взаємодію триєдиного комплексу Людивна програма обладнання. І користувач під час праці він взаємодіє саме з прикладним безпосередньо з прикладним програмним забезпеченням. Отже, я вам нагадаю ще раз, що у нас з вами апаратне забезпечення складається з базового та периферійного. Це нагадування з попередньої нашої лекції. Та ось, якщо казати про рівні програмного забезпечення, можливо, у візуальному вигляді це зробити у такій формі, що нагадую нам з вами пирамиду, базово вбудовано до апаратного засобу, системно, Влаштовується, благодаря там взаємодії з базовим службово є. Та прикладне, можливо, ще ось такий тип класифікації використовувати. Нам потрібно знати трохи більше про усі ці типи програмних забезпечень. Нам Ну, можливо, ми трохи далі перемикнемось, щоб побачити а, відповідність рівнів. На системному рівні а, у нас взаємодія програм а, забезпечується саме з, з апаратною технікою. Отже, а, що це для нас має значити? По-перше, у нас, що є вбудований до системи, це система BIOS, якщо ви знаєте, мікросхема, яка вбудована або мікросхема UEFI. під час подання струму на наш пристрій, завантажується саме, саме ця, ця система, вона проверяє, перевіряє наші прилади перевіряє, чи вони працюють, чи наявні взагалі. Та якщо вдале тестування цих приладів проходить, а, надалі є можливість завантажувати інше програмне забезпечення з тих приладів, якими має керувати. А, системне програмне забезпечення. Якщо один із приладів не працює, ну ви мабуть чули, що до системного блоку на материнській платі є вивод до динаміків. Якщо базове програмне забезпечення не вдається вдало протестувати наші прилади, видається на динаміки звуковий сигнал. Тобто щось пішло не так. І надалі вже загрузка буде неможлива, якщо один із а, важливих елементів системи виходить з ладу. А ми з вами побачили а, ось ці поняття, а, побачили, що на службовому рівні є ще, а, крім уціля, крім. Драйверів один із елементів, що має назву утиліти. Вони за, взаємодіють а, з програмами базового рівня, призначено для автоматизації робіт, а, перевірки, налаштувань. А, іноді можливо. Ну, наприклад, які нам додаткові утиліти можуть знадобитись. Ну, наприклад, утиліта, яка керує е, властивостю е, відеоадаптера, Ось ви її бачите. Можливо, бачите регулювати напругу, е, швидкість праці системи охолодження, е, бачите навантаження на систему та таке інше. Е, утиліта е, Може бути, наприклад, можливо розглядати диспетчер завдач як утиліта, яка у реальному часі демонструє завантаження нашої системи, завантаження центрального процесора, використання пам'яті, використання жорстких дисків, використання а, мережі а, та таке інше. А завдяки цим утилітам, а, ну, ГПУ використання графічного процесору. Ви маєте змогу отримувати а, якісь дані та керувати системами. А у нас до операційної системи Windows е, є вбудовані системні елементи. Е, наприклад, е, я спробую дістатись, ось, е, до, е, є стандартний, а є службовий. До службових ви бачите диспетчер задач, панель керування, проводник, проводник та таке інше. Є можливість користуватись утилітою, яка, наприклад, у нас має змогу перевіряти на помилки жорсткий диск, або оптимізатор диску, або система. Очищення та таке інше. Тобто, у нас є велика кількість а, програм, які керують та дають змогу нам більш тонко працювати, наприклад, з обладнанням та таким іншим. А щодо драйверів. для того, щоб наші прилади працювали до кожного. Приладу потрібен, потрібна програма, яка забезпечує функціональну діяльність нашого приладу. Будь- і до кожної складової комп'ютерної техніки нам потрібна ця це програма, яка має назву драйвер. Отже, якщо ви встановлюєте принтер, нам потрібна програма керування. Принтером, драйвер цього принтера, драйвера вони постачаються а, від а, самим виробником а, цього обладнання. Отже, якщо це, наприклад, принтер, а, який вигляд пробачте виготовлений hewlett packerдом нам потрібно зайти до сайту Hewlett-Packard, Найти, наприклад, у розділі підтримки чого в мене, пробачте, я на хвилинку перемикнусь на іншу подмережу, чомусь а, взагалі мову яку я не дуже розумію тут, встановила. Отже. У підтримки ви маєте змогу завантажити програмне забезпечення, керуючи цими елементами. Це а, драйвери. і ви бачите, можливо, за класифікацією обирати драйвери для а, друкарських пристроїв, ноутбуків, настільних а, персональних комп'ютерів та таке інше. А, і Поки ви не встановлюєте системи керування цим приладом, тобто драйвером, цей драйвер може некаретно працювати або не працювати взагалі. А, і для кожного м, приладу нам необхідно завантажувати та встановлювати драйвери. А, ну, чомусь я... Взагалі бачу, що у нас на мові, яку я не дуже розумію, але до драйверів NVIDIA ми теж маємо змогу дістатись, є класифікація відеоадаптерів за марками, або є можливість автоматично визначити, який тип адаптера у вас встановлено. Ось. Але під час встановлення операційної системи у нас щось виводиться на екран, навіть якщо драйвери ми руками не встановлювали. Є звуки у системи виводи звуку саундбластерів та мікросхем, вбудованих до материнську плату, наприклад, звукових. Мережні пристрої працюють, забезпечуючи наш доступ до глобальної мережі. Чому... Сто... Це стається, чому працюють ці прилади. Ці прилади працюють тому, що під час встановлення операційної системи операційна система вже містить а, якусь бібліотеку стандартних драйверів для цих приладів. Зазвичай а, усі а, невеличкі кресфеями є універсальними, тобто приблизно однакові вони функції. А, Виконують і деякі микросхеми взагалі виробляють один і той ж виробник. А отже, до операційної системи Windows, Linux та таке інше, вже є в комплекті, постачається бібліотека цих простих універсальних драйверів завдяки саме завдяки ним під час встановлення. Ми можемо взаємодіяти з маніпуляторами, тобто миші, клавіатури, а, джойстики а, та інші прилади а, і керувати процесом встановлення, керувати вже базовими можливостями. А вже ж, а, це не усі можливості, що мають а, ці прилади, а, для того, щоб повністю використовувати можливості. Ваших приладів, нам все ж таки потрібно буде звертатись до сайтів виробників та завантажувати ці драйвери. А, отже, деякі драйвери не є універсальними і деякі виробники розробляють унікальні а, засоби, які без а, відповідних драйверів взагалі працювати не будуть. А, Далі, що у нас є тут службовий рівень? Тобто з утилітами ми трохи ознайомились, службові засоби, які ми маємо та навіщо використовувати. Один із службових засобів, котрий ми з вами використовуємо взагалі, це засоб файлового менеджера Який файловий менеджер у нас? Є наявний тут. Це файловий менеджер, вам відомий а, оглядач, проводник Windows. А, далі, у нас є спеціалізовані файлові менеджери, наприклад, вони потрібні для праці системним адміністратором та іншим IT-шникам. Наприклад, файловий менеджер а, Total Commander є. Для того, щоб обробляти масово інформацію, масово перейменовувати купи документів, а бачити зміст з системної точки зору, наприклад, та ж сама презентація має виглядати інакше. та Бачити доступ до редагування системних файлів та таке інше, відкривати їх. За допомогою а, файлових менеджерів це усе можливо. Обрання, а швидке обрання документів за розширеннями під час а, праці з ними, наприклад, ярлики, ми виділили та таке інше. Сортування, пошук інформації, а, він за допомогою цих файлових менеджерів набагато. Швидше виконує ці операції та має функціонал, який звичайний оглядач файлів Windows не має взагалі. Це розширює можливості it спеціалістів та прискорює працю системи, налаштування систем, усунення помилок. Якщо ви програмист, праця з програмним кодом. Та таке інше, з документами, які містять цей програмний код. І таке інше. Навіть деякі дизайнери, які пов'язані з веб-дизайном, розробкою користувальницьких інтерфейсів, тож вони використовують саме спеціалізовані диспетчери файлів. Їх потрібно встановлювати окремо. Далі. Є такі. Засоби, які існують для стиснення даних, тобто це архіватори, і про це ми вже говорили попереднього разу. Ми знаємо, що є безкоштовний, наприклад, архіватор 7 zip яким чином він дані стискає, ми теж у попередніх наших а, лекціях дізнались, Севен zip є безкоштовний, є визнані а, платні архіватори, архіватори RAR, архіватори ZIP, архіватори а, RJ та таке інше. Раніше їх було більша кількість, але ну, взагалі більшість з них зараз підтримують усі методи архівації а, різних. Виробників. Далі засоби для перегляду та відтворення зображень а, відео, аудіо, тобто до Windows Windows Media, Player, Windows кіно та таке інше. Засоби відтворення вони постачаються. Але це можуть бути і а інші програвачі, інших, наприклад, виробників, якийсь VLC-плеєр або ще щось. Тобто ці плеєри мають більш потужний функціонал, наприклад. І я користуюсь теж для програмування. Ось, наприклад, таким плеєром. Який поширює а, можливості Windows Media Player. Тому що тут а, ви мач, бачите, якщо містить а, декілька дорожок або субтитрів а, наше відео, наприклад, ось бачимо декілька дорожок. Японська та інша, можливо, між ними перемикатись. Якщо є субтитри на якихось мовах, теж дуже швидко можливо перемикатись, створювати плейліст, послідовність перемикання та таке інше. І він дуже швидко запускається і містить не дуже багато місця. У програмі це. Ось така штукенція mpc а, Далі, що у нас за засоби є засоби діагностики. Ми їх розглядали у системних засоби контролю. Є, наприклад, так звані монітори. Ну, я трохи спробую вам продемонструвати, як виглядає. Монітор я зроблю printскрін екрану та а, а, його ось сюди надам. Ну, ви бачите, що в мене декілька моніторів, тому а, ось на одному з моніторів, що є базовим, у мене а, є ось а, такі гаджети, які містять монітор, наприклад, погодний. Гаджет, гаджет, який демонструє використання пам'яті системи. Гаджети, які слідкують за навантаженням на жорстких дисках. Тобто, в мене є накопичувач твердотілий, і декілька старих механічних жорстких дисків. Є засоб, який у реальному часі моніторить навантаження а, в мережі та висвітлює інформацію щодо зовнішніх та внутрішніх а, адресів. Швидкість надачу, швидкість на завантаження, а, вимкнення, чи, а, вимкнення так званих фаєрволів, які контролюють трафік, та таке інше. Це а, що а, мають змогу видавати монітори, ну і швидкості системи охолодження та їх налаштування. А, так, комунікації, засоби налаштування комунікації та а, засоби забезпечення безпеки. Тобто, для нас, по-перше, це антивірусне програмне забезпечення. Якщо ви працюєте з глобальною мережой, ваша техніка повинна бути захищена від атак з глобальної мережі. А отже, у нас з вами є безліч програмних засобів. Наприклад, так званих антивірусів, і є ось рейтинг ITCUA, де вони кажуть, що у нас є антивірус, який виробляє Нортон. А з точки зору цих спеціалістів з цього сайту це самий топовий антивірус. Є антивірус безкоштовний, а вас Antivirus, антивірус, є Bitdefender, є антивірус 300, Avira 360, Total Security. AVJ, Макафі і таке інше. Тобто є багато виробників, які нам надають можливості користуватись і безкоштовними антивірусами. Деякі антивіруси є платними. Ось ви бачите ціну за цей антивірус, наприклад. та за цій. Кожні антивіруси мають свої переваги та недоліки. Є у мережі рівняльні таблиці, які містять функціонал тих чи інших антивірусів. Тобто наявність VPN-у захищеної мережі під час праці чи відсутність, можливість використовувати ці антивіруси на Операційних системах Windows, Android, чи відсутність а, взагалі та, такої можливості та так і інше. Чи є безкоштовні їх версії, чи тільки а, платні їх версії, а, чи містять вони системи боротьби з а, мошенничеством антифішингової системи, а, чи містять системи контролю. Під час інтернет-банкінгу, ваша праця з платежними системами та таке інше. Я взагалі працював з антивірусом багато років. ESET він теж надає можливість встановлювати комплексні системи захисту і мають. Декілька пакетів варіантів для дома найдешевший варіант для компаній, корпоративні варіанти та таке інше. Чому я користався цим антивірусом? Тому що він має дуже ну, відносно. Невеликі розміри та відносно невеликого навантаження. І дуже спрощений інтерфейс, і налаштування тонкі, які, можливо, таким чином встановити, щоб він не завантажував вашу систему під час праці. Я рекомендую саме. Цей антивірус, якщо ви будете обирати, яку, яку ліцензію, і який антивірус а, придбати. А, а вже ж, у нас до да, операційної системи вбудована система безпеки Microsoft, яка містить вбудовану систему антивірусу, яка автоматично нас захищає. А, але ця система. Вона зрощена з операційною системою, і якщо цю систему буде якимось чином спотворена, наша операційна система Windows, на жаль, теж буде порушена працездатність. Тому я рекомендую встановлювати, наприклад, інших виробників виробників захист. Нам під час праці в інтернету потрібен не тільки антивірус, а так званий фаєрвол. Це програмний додаток, який слідкує за усім, що з інтернету до вас, або від вас до інтернету, яка інформація поступає, обидві боки моніторить і дає можливість вам налаштовувати, яку інформацію ви бажаєте. Ділитись якою ні, і автоматично відбиває атаки хакерів та таке інше, якщо це відбувається на вашу систему.